Доброго ранку! Раді вітати вас на телеканалі «Київська Русь». Ранковий настрій на ваших екранах, а це означає, що щодень обов'язково буде вдалим. А по-іншому бути і не може, бо сьогодні у нас п'ятниця! Єс! Дочекалися! Женю, крім того, що сьогодні п'ятниця і завтра вже можна буде відпочивати, цей день насичений подіями. Буде дуже цікаво, тож починаємо. Розкажи, що сьогодні. Ну, ще паки, і до слова, саме 8 листопада 1961 року вийшов перший випуск легендарної програми «Клуб веселих та кмітливих». Тож сьогодні будемо пригадувати історії цієї телепередачі і трошечки пожартуємо. Обов'язково. А також розкажемо про першого українського журналіста, автора повісті «Врем'яних літ» Нестора Літописця. Та готуємося, друзі, всім філателістам увага, увага і ще раз увага. Сьогодні будемо розказувати вам про рідкісні марки, тож якщо це хобі ваше, не пропустіть. Розминаємося, розтанцьовуємося перед святкуванням Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Ну, а щоб все це передивитися, треба гарненько підкріпитися. Тому просто зараз рубрика «Просто і смачно». Як на мене, чудова ідея для сніданку. Завтра вранці спробую приготувати, а потім майну з друзями на природу. До речі, ти ж розумієш, що останні теплі дні осені минають. Боже, коли вже літо? Ну як коли? Слідом за весною. Взагалі літо не варто чекати. Варто знаходити можливості і відправлятися туди, де тепло, аби займатися своїм улюбленим хобі. Як це роблять наші гості, до слова. А що за хобі? А давай вони самі про все і розкажуть. А давай. Зустрічайте. Тамара Козина, Дар'я Тарасова, Валентин Судак. Привіт. Доброго ранку. Вітаю, друзі. Вам сюди. Відчувайте себе як вдома. Не забувайте, що ви в гостях. Тому будемо спілкуватися. Розказуйте, яке у вас таке хобі, яке змушує вас слідом за теплою водичкою постійно вирушати?
Ви дуже, до речі, дуже-дуже засмаглі, я вам хочу сказати. Так, дійсно, ми дуже полюбляємо проводити свій час на свіжому повітрі і на морі. Тому саме через це ми виконуємо такі вправи, як кайтсерфінг. От, добре, що не професійне засмагання. Кайтсерфінг, розкажіть нам, що це за такий екстремальний вид спорту, чи можна його так назвати? Кайтсерфінг – це такий вид спорту, коли ти їдеш по воді на доске серфової, або звичайна така доска, як сноуборд, похоже, і у тебе ще к тебе прицеплен парашут, такий змій. Літаючий. Жень, я пропоную зараз подивитися, як це виглядає. А ви так кажете просто про кайтсерфінг, що там, ну, парус якийсь є, там, не знаю, вітрило, а дошка звичайна. І на цьому все закінчується, якісь особливості кайтсерфінгу? Ні, це свобода, ваша свобода пересування по воді, можна по снігу, можна навіть по ґрунту, якщо в залежності від вашого знаряду. І ви можете подорожувати, куди захочете, по воді, завдяки силі вітру. Тобто, це неймовірно. Хвилі не потрібні, так, як звичайний серфінг? Ні, не обов'язково. Але також є дисципліна, де ви по хвилях також гасаєте. Це вже вейвова дисципліна. Так, є гонки, є фристайл, тобто стрибки на висоту, стрибки на красоту, на технічну складність. Тому... Як довго займаєтеся взагалі цим видом спорту? Вже около 10 років. 10 років? Тобто це не новий вид спорту? Для нас – ні. До речі, можна це назвати видом спорту? Так, звісно. Це вже олімпійський клас зараз буде навіть. Тобто проводяться змагання різноманітні, ну, в різних класах, так? Як я б казав? Так, є фристайл, є гонки, тобто як у яхтсменів. Гонки проти вітру, по вітру, гонки в пів вітру, як ми бачимо зараз на екрані. Дійсно, це все захоплює, особливо, коли ти борешся на воді з кимось іншим. Ви друг у друга там, поруч, і ви повинні друг друга обігнати. І це, якби... Ну, виглядає досить романтично, але в мене питання, чи далеко можна так залетіти? Можна, так. Куди хочете. На інший берег океану, перелетіти кордон. Ви все контролюєте самі, своїми руками, своїм тілом, своїми ногами. І можете спокійно пересуватися там, на 50, на 100 кілометрів. Ну це, бачите, чекало тобі літо. Береш, їдеш в Одесу, береш кайт-серф і в Турцію. Турцію, Турцію. Главное, щоб був вітер. Де є вітер, там можна кататися. А давайте стосовно змагань. В яких змаганнях брали участь вже? Встигли позмагатися? Давай, Тома, можна розповісти дуже багато. Во-первых, чемпіонат України. От два роки підряд участвую. А также пробовала себя в международных чемпионатах, чемпионат Европы и чемпионат мира, да. Как результаты? Ну, результаты желают, остаются желать лучшего, но мы стараемся. Ну, правильно, я до чего расти завжди, это же боротьба, это же спорт. Скажіть, друзі, наскільки важко цим займатися, це по-перше, і по-друге, чи є якісь обмеження, можливо, стану здоров'я, можливо, фізичні особливості? Сложности заниматься нет. Был мужчина, который катался с протезом на руке, например, с проблемами со спиной, там, с коленями. Есть, ну, много людей, которые катаются с какими-либо травмами. Да, может, возможно, это не будет как какой-то спорт, суперсильные трюки или гонки, но там для себя в удовольствие можно кататься и получать от этого максимум. Как дети, так и люди похилого віку катаются на кайте. Тобто, в принципі, обмежень немає. Головне обмеження, напевно, тут. Так. А наскільки травматично небезпечним є кайтсерфінг? Найголовніше – це користуватися правилами безпеки. І ми в воду можемо вдаритися тільки, якщо там супер якісь вже будуть трюки на великому окей, павері. Я зрозумів. Даша, ти вже 10 років займаєшся кайтсерфінгом. Да. Хоч один палик зламаний є за ці 10 років? К щастю, ні. А, ну все, за 10 років, якщо жодного зламаного пальця, тоді питання відпадає. А взагалі страшно було почати? Так, да. Страшно. Пам'ятаєш той день, коли ти вперше спробувала кайтсерфінг? Я була маленькою, мені було, мабуть, років 8-9. И я долго училась управлять змеем. И в итоге, когда я стала на доску, меня учила Даша. И она мне говорит, вот, едь. Если доедешь, то доедешь. Если нет, то будешь пешком идти по воде, по водорослям.
Доїхала? Да, кстати, доехала. Научила. Нормальный метод, в принципе. Давайте, ознаки хорошей кайт-школы. Что должно быть в хорошей, нормальной такой кайт-школе? Правильное снаряддя, обладнання, достаточно квалифицированные инструктора, тренера. Ну и чтобы они правильное место выбирали. Это правильность и квалификация, она по процентам подтверждается, или как? А это треба самому знать. Тому звертайтесь до меня, питайте меня, я вам все розповім. Але мені здається, що це не дешеве задоволення. Ну, скільки коштує приблизно комплект для кайтсерфінгу? Якщо вживаний брати, то може від тисячі доларів ви можете знайти щось, але краще, якщо у вас є півтори-дві. До речі, що входить у цей комплект? Гідрокостюм, що ще? Трапеція, дошка, планка, кайт. А ще краще мати декілька кайтів, бо у різний вітер потрібні різні кайти. Кайт – це що? Це сам повітряний змій. А, це повітряний змій. Так, це ваше крило, яке літає. Ну, ще й дошка потрібна. А дошка, звісно, потрібна дошка, ну і можна самому зробити. Ну і гідрокостюми, так? Самому зробити дошку? У тебе були в практиці, що ж самі робили дошки? Так, це не важко. З фанери випіляв і все, поїхав. Це як сноуборд з підвіконня? Так. А потрібно спочатку вчитися саме серфінгу, дошкою користуватися, ні? У вас все буде в комплексі, якщо ви будете брати уроки, то вас спочатку навчають управляти кайтом та набирати тягу завдяки ньому, а вже потім ви перейдете до занять з дошкою, тобто вам потрібно буде сумістити і керування кайтом, і керування дошкою. Це ускладнює задачу. Має значення, в якому місці взагалі вчитися? Це має бути там велика відкрита вода, чи можна в якомусь там заплаві Дніпра це все робити? Имеет значение, лучше всего, когда вода гладкая, как флет, да, когда нет волны большой, когда мелко, потому что когда мелко, удобно учиться, есть возможность передвигаться пешком, да, двигаться с доской и кайтом. Потому что когда глубина, например, как в таких странах, как Вьетнам, Таиланд, то сложно учиться, волна тебя все время накрывает, ты не чувствуешь дна, все время на глубине. Там, конечно, это гораздо сложнее делать. Еще очень важно, чтобы был хороший ветер, чтобы он был ровный и желательно достаточно сильный. И чтобы не было препятствий, там, штырей, сетей. В Украине, а в каком наикращем месте вы уважаете для кайтсерфинга? Херсонська область, там є Генічиськ, Арбатська стрілка, це для східних вітрів. І для західних вітрів Скадовськ, Лазурне, у тому регіоні найкращі місця. Все ж таки це морські узбережжя, так? Звісно, нам потрібна обширна територія, де буде рівний вітер без турбулентності. Потому что деревья на пресноводный ветер, он всегда другой и более рваный и неприятный для катания. Плюс вода, когда она тоже пресная, более... Цветет у нас Днепро, цветет, да, и тонешь. Еще вы бачили, такая салатовая. Проблема в том, что тонешь, и проблема в том, что цветет, и не хочется в задании водиться и искупаться. Давайте на честность. А там еще какие-то каменюки под водой, яких ты не бачишь. Тобто Київське море теж не підходить, в принципі, для кайтсерфінгу? Краще вже навчитися в нормальних місцях, а потім вже експериментувати в різних точках нашої планети. Я зрозумів, це не як з водійськими правами. Вчися на «Жигулях», а потім водиш нормальну машину, ні? Спочатку від легкого переходиш до важкого. Київське море для екстремалів. Навіть так? Так. Не раз було, що люди з кайтами залітали на дерев'я і їх знімали оттуда. Це кожен раз, наверное. Потім перетворилися на кихмавлі. Добре, дивіться, ви казали, що є змагання українські, так, є змагання європейські, змагання, ну, взагалі, світові, і це олімпійська дисципліна. Ви готуєтесь до якихось змагань, от саме зараз, можливо, наступного року, у нас 2020 попереду? 2020 у Токіо ще не буде кайтсерфінгу, а вже у 2024 році буде, це як офіційна олімпіада. Вже проводилася юнацька олімпіада, відбір Тома, на жаль, не пройшла, але показала дуже високий рівень і показала, що вона може боротися, тому ми будемо продовжувати. Якщо є час, ми завжди стараємося вийти на воду. Зараз у нас похолодало, тому ми поїдемо кудись в теплі країни тренуватися. Окей, тобто я розумію, що якщо похолодало, то це причина, щоб не виходити на воду тут в Україні. Чи є серед вас такі фанати справи? Можна, але краще переїхати в теплі країни. Все одно не буде того результату, в холодній воді ти не зможеш протренуватися стільки, скільки би...
ну, при хороших условиях, скажем так. Зрозуміло. Чому кригою взагалі зручно летіти? Ну, а можна ж це слово використовувати? Кайт для просування і кригою, так? Це ж є різновид якийсь там сніг. Так, ти можеш використовувати лижі та сноуборд узимку по снігу, тому якраз узимку у нас можна навчатися дуже легко кататися на кайті у нас на Київському водосховищі. Круто, добре, я зрозумів. Тома наймолодша з вас учасниця взагалі вашого тріо, і вона готується там, відбралася на юнацьку олімпіаду, там виступає на чемпіонатах. А що роблять ті, хто по 10 років вже займаються? Вони не готуються виступати на чемпіонатах? Ми теж готуємося, звісно. Так, а що не розказуєте? Сидять, мовчать собі такі, ну, Тома, все, вона там щось робить, а ми ні, ну так, покататися. Вони вже дорослі, мудрі, ти розумієш, такі поважні сидять. Так, дійсно, ми будемо намагатися приймати участь у міжнародних змаганнях, але нам для цього потрібно більше часу на воді, менше думати про те, як себе забезпечити та як отримати нам нове обладнання. Бо на старому обладнанні ти у гонках особливо ти далеко нікуди не уїдеш. А що, ну взагалі, я знаю, що спортсмени, які займаються професійно, це завжди спонсорські контракти. Є така практика в кайтсерфінгу, і взагалі, що потрібно для того, аби вийти на якийсь, ну там, чемпіонат? Ну ти ж не вийдеш з кайтом з підвіконня. Ти можеш приїхати, зареєструватися та прийняти участь. Навіть якщо ти не будеш виходити в гонку, але ти будеш в списках. Просто треба заплатити. Зноси, знову ж таки, звісно, спонсорські. У вас є у кайтсерферів якийсь свій рецепт бадьорого настрою? Як прокинутися вранці, щоб твій змій летів далеко, а кайт плив без перешкод? Ну, по-перше, тобі треба прокинутися. І прокинутися на узбережжі моря, щоб виглянути, відчинити очі. О, водичка, голубенька, дуже красива, вітер дме. Каву випив та пішов. І настрій буде на всі 100%. Так. А ще якщо там Санта-Клаус принесе мішечок з новим кайтом, як кажеш, новорічні свята попереду. Слухайте, дякую вам за час, який ви не тренуєтеся, тут перебуваєте на ранковій передачі. Ну, а вам перемог, дійсно, участі в міжнародних змаганнях, щоб хобі принесло і продуктивність, і стало вашим, напевно, вже постійним професійним заняттям. Хай буде все так, як треба буде. Можна я представлю ще раз? Тамара Козина сьогодні у нас, Дар'я Тарасова, Валентин Судак. Тамара у нас найдосвідченіша спортсменка, яка постійно змагається, зі слів наших гостей. Ну і ви казали, що можна також взимку тренуватися, в принципі, і Київське море підходить. Так от, я до цього не вірив нашим журналістам, колегам, що вони кажуть, що ні, можна зимою, десь по снігу, на кайті. Я кажу, ні, водичка тепленька і тік. А виявляється, що можна. Дарма ти не вірив, тому що ми маємо сюжет, і я пропоную зараз його подивитися. Дивовижне видовище розгорнулося на замерзлому озері Решензеї в Італії. Під різнокольоровими вітрилами промчали десятки спортсменів на лижах і сноубордах. Тут пройшов етап Кубка світу зі сноукайтингу. Учасники змагаються в трьох дисциплінах – марафон, фристайл і курс-рейс. У лижних змаганнях зі сноукайтингу переміг спортсмен із Німеччини. Я дуже щасливий. Що може бути краще за перше місце? Я цього прагнув. Було важко, та наприкінці я на 3 хвилини випередив іншого спортсмена. Перетинати фінішну лінію приємно. Я насолоджувався. Серед сноубордистів найкращою стала 17-річна росіянка Валерія Геращенко. Вона обігнала всіх суперників – і жінок, і чоловіків. Загалом у змаганнях брало участь понад 70 спортсменів. Вони подолали дистанцію 7 кілометрів. Ну що, коли збираємо компанію і на кайтинг, а? Жень, вибач, але я ні за що не наважуся на такий екстрім. От що хоч зі мною роби, ні, дякую. То ти просто не пробувала, розумієш? Тут головне спробувати. Ти ж нікого не дізнаєшся, якщо не спробуєш. І тим паче, я думаю, що в тебе нормальний такий сильний янголохоронець, якщо що-то підхопить і не впадеш. А ти знаєш, що є така фраза в Біблії «Не спокушай Господа Бога даремно», то от і я не буду. Крім того, День Ангела сьогодні не в мене, а в людей, яких звати Антон, Василій та Дмитро. До речі, саме сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять великомученика Дмитрія Солунського. І вважається, що якщо хлопчики народжуються в цей день, то хрещення вони отримують саме під цим ім'ям.
Хтось збирає скарби духовні, хтось земні, але і те, і інше збагачує людину, просто в різний спосіб. До речі, ми сьогодні в нашій студії зустрінемо людину, яка зібрала нічогеньку таку собі колекцію. Чого саме, побачимо після сюжету. Увага на екран. Цю колекцію старовинної зброї Юсиф Акар збирав майже півстоліття. Дідусь живе в іракському місті Ен-Наджаф. Зібрані артефакти зберігає вдома. Я захопився цим у 70-х роках, коли поставив свій дім. Почавши його будувати, я вирішив, що це прекрасне місце для колекції старожитностей. У колекції є пістолети наполеонівських часів і пізніших років. Наприклад, частина зброї належала британській армії, яка вторглася до Іраку на початку минулого століття. Чоловік також збирав інші предмети старовини, зокрема банкноти та монети. Юсиф каже, що витратив на велике зібрання артефактів понад 400 тисяч доларів. На купівлю цих речей йшла вся його зарплата. Сім'я жила на гроші дружини Юсифа, яка працювала директором школи. 80-річний колекціонер рідко показує своє зібрання стороннім. Каже, що будинок занадто малий для гостей. Але ось онуки тут бувають часто. Тут я ознайомився з багатьма реліквіями, дізнався про велику історичну спадщину. Побачив те, що раніше ніколи мені не траплялося. Я побачив монети, дізнався нашу історію і історію інших країн. Мій дідусь присвятив цій роботі багато років. Тепер Юсиф мріє про музей. Хоче, щоб колекція зберігалася в надійному місці. Наприкінці свого життя мені хочеться, щоб влада дала мені місце для зберігання цих старожитностей. Це потрібно їй, Наджафу і усьому Іраку. Кожен гість захоплюється моєю колекцією. Чоловік зібрав приблизно 1500 предметів. Зараз міська рада просить в уряду виділити ділянку землі для будівництва музею. Важко навіть уявити, скільки може коштувати подібна колекція. Це ж просто гух! Дуже багато, адже унікальність завжди в ціні. І наш гість знає про це краще за будь-кого. Правда, пане Вадиме? Доброго дня! Доброго ранку! Віце-президент Асоціації філателістів України Вадим Іщенко. Доброго вам ранку! Вітаємо! Дякую вам за запрошення. Ви сьогодні не з порожніми руками. Ні, звісно. Філателіст з порожніми руками не може ходити, тому що не буде що показати, продемонструвати. Так, тоді скажіть, будь ласка, хто такий філателіст, на вашу думку? Ну, на мою думку, це, по-перше, людина, яка захоплена в своєму житті якимсь чудовим видом колекціонування, а саме збиранням знаків поштової оплати. Тому що філателісти не тільки марки. Як от у всіх є така уява, що філателіст збирає тільки марочки і більше нічого. На ділі не тільки. Філателісти збирають також, окрім марок, конверти, збирають поштові відправлення спеціальними поштовими штемпелями. У мене одразу запитання, це все можна чіпати? Так. Або це антикваріат, раритет? Ні, чіпати для вас можна сьогодні. Добре, я роздивлюся з вашого дозволу. Розкажіть, будь ласка, взагалі трошки більше про ваше захоплення. Скільки вже ви займаєтесь цією справою? Ну, якщо сказати своїх 55 років, філателію я займаюсь 40. Десь так, серйозно. Ну, більш серйозно почав займатися вже філателією, коли стала самостійна Україна, коли з'явилися кошти, тому що філателія – це не дешеве. На превеликий жаль, задоволення коштує гроші, і коли маєш вільні кошти, тоді можна збирати гарну колекцію. А звідки з'явилося це захоплення у вас? З дитинства. У мене сусід жив поруч, він отримував конверти з Ізраїля, з Ватикана, з Сполучених Штатів Америки, Австралії. Тоді було модно, в 70-ті роки від'їжджали багато наших громадян за кордон, і у нього приходили цікаві листівочки. І чим займалися спочатку? Марки змивали з конвертів, збирали окремо конверти. От цього почало захоплення, це був десь 72-75 рік. А потім я вже прийшов до Всесоюзного товариства філателістів, називалося за часів Радянського Союзу ВОВ. Ось, була в юнацький клас. Ну, так воно пішло, потроху поїхало. А вже потім, в 92-му році, з'явилася Асоціація філателістів України, до якої я вступив трошки пізніше, десь з 2000-го року. Ну, і зараз там працюю, не покладаючи рук.
Наскільки активно діє зараз ця асоціація? Асоціація весь час діє дуже активно в співпраці з Укрпоштою. Ну, неможливо, Укрпошта без асоціації філателістів і асоціація філателістів без Укрпошти також не може повністю вести свою діяльність. Ну, для прикладу приведу вам. Той рік було святкування 100-річчя перших поштових марок України. Покажіть нам їх, якщо вони тут є. Це перші поштові марки України 18-го року. Художники Нарбу та Середа зробили ці перші 5 марочок. До речі, вони ходили не тільки як марки, а вони були в такому вигляді картонки. От можете потримати, будь ласка. Це непростий папір. І ззаді написано на звороті що? Можете почитати? Ходить на рівні з дзвінкою монетою. Так, оце була монета така. Тому що не було на той час у України, не було ще свого друкарні монетного двору, вони ходили марки, були як монетка. Оце перші марки України. Тобто фактично гроші були розрахунок, так? І так, можна було розрахувати, як копійками. І того року ми проводили суспільно, у нас була 16-та національна філателістична виставка. Якщо бачите, от картинка Нарбута «Україна молода», алегорія, вона дуже буде часто зустрічатися в випусках «Укрпошти», як на буклетах, як на каталогах, як перші стандартні марки України. Це алегорія Нарбута «Україна молода», популярна дуже тематика і популярна дуже марка і зображення. І от разом з «Укрпоштою» Асоціація філателістів провела в Києві чудову національну 16-ту філателістичну виставку, до якої було представлено дуже багато продукції. Виставка проходила на протязі тижня, в вересні, в жовтні місяці 18-го року. А навіщо це «Укрпошті» потрібно? «Укрпошта», по-перше, виставки пропагандує свою продукцію. І, тобто купують філателісти, звісно, приходять. Якщо за тиждень роботи на виставці «Укрпошта» мала виторг близько 500 000 гривень. Це якось кажуть не тільки на марках. Вигідна справа, я вам скажу. Да, є такі трошки. «Укрпошта» заробляє на марках, заробляє, ну це всі поштові відомства країн заробляють. Є в Ватикані, в Монако, там окрема стаття в бюджеті країни. Філателістична продукція. Та і це не останню займає стрічку. А в нас нема такого, так? Ні, Укрпошта є в бюджеті закладено філателістична продукція, вони заробляють, є обсяг грошей, які вони заробляють на філателії. А скажіть, будь ласка, взагалі філателія, вона ж не сходиться тільки лише на марках. Ні. А от ви принесли з собою ще й конвертів багато. Так. От мені цікаво, чому філателісти збирають конверти? Ну, по-перше, я казав, що є філателія, це взагалі знаки поштової оплати. На конвертах, якщо бачите, що є у нас, обов'язково є марка. Це знак поштової оплати. Тому філателія взагалі, як кажуть, це те, що проходить через пошту. Це зв'язок з поштою. І обов'язково все, що марковане, все, що має ознаку платіжного документа пошти, ми збираємо. А як зберігати конверт і навіть марки, щоб вони доброї якості залишалися, добре зберігалися? Що є, то є. Проблема така існує. Адже це папір? Ну, папір – це папір, він не так боїться. А марки мають на звороті клей. І тому дуже не люблять марки, коли приходять перепади вологості, температури. Тому треба, я кажу, вдома зберігати умови такі, ставити, якщо є кондиціонер, не ставити його на заморозу і на повищену вологість. Тому що можуть бути проблеми. Такі жертви, насправді. Все заради. За своє хобі доводиться терпіти, нікуди до цього не подітися. А познайомити нас з цікавими екземплярами, які сьогодні до нас принесли? Так, будь ласка. Ну, серед екземплярів, як кажуть філателісти, завжди мають рідкості, зазвичай, марки з різновидами. Тому що, як кажуть, завжди мало. Ну, от, будь ласка, до вашої уваги, марки 96-го року, присвячені польоту нашого першого єдиного космонавта, на жаль, покійного Леоніда Каденюка на Колумбії. Марки були випущені з номіналом 40 копійок. Але частина друку не попала на машину друкувальну «Фарба» срібна, і частина друку вийшла в марки взагалі без номіналу. Тобто марка не має ціни. А що, має ціну тоді таку? Ні, ну, вона, як кажуть, ціни немає, а насправді марка цінується дуже дорого. Тому що, як, наприклад, така марка, звичайна, з номіналом 40 копійок буде коштувати десь гривень 20-30, то марка без номінала буде коштувати приблизно 1000 гривень. От я ж про це і запитую. Які нюанси повинні бути у марці, щоб вона стала коштовною? Ну, рідкість матеріалу. Чим менше матеріалу з'являється в тиражі, тим вони коштують дорожче. Так от, як, наприклад, марки були Тараса Григоровича Шевченка. Я не знаю, скільки історії, скільки таких марок взагалі. Мені потрапилась марка, там, це поштовий аркуш, там було 11 марок, на яких не було, відсутня була фарба золота. От якщо подивитися, тут є герб, тут немає герба в золоті. Таких марок було 11 всього на Голубоштамті. Скільки їх було по Україні, я не знаю.
Ну, це так само, як і з монетами, так? Так. Ми збираємо рідкісні монети там з якимись вищербинками, або там недодруковані, недовідтиснуті. Або пробний друк, так, як була з часового часу монета марка, монета Леся Українка перша надрукована, що займалася монетами, там був перший наклад 500 монет, а вони тільки були кліше якось з дефектом, що були дуже цифри широкі. Кліше знищили, переробили, і тих монет 500 штук залишилось. Так от Укрпошта випускала до виставки із рідких, це ми подивилися по різновидам. Спеціально випускається Укрпоштою рідка продукція. На виставці презентувався буклет з трьома поштовими блоками, і наклад цих блоків всього-навсього 500 штук. Тобто на весь світ було зроблено всього 500 таких блоків. І вартість на виставці продавався такий буклет за 1000 гривень. Розкуплений він був, чергу займали, до речі, 4 години ранку. О першій годині. Оце завзяті люди, я розумію. Завзяті люди, от, якщо хочуть прибати, стоять зранку і займають чергу з самого рання. І були продані всі, 156 буклетів продавалися, були продані на протязі 2 годин. В черзі по запису. Як черга йшла, так і продавалися вони. Так, ні, черга люди записалися. А були там бійки, хтось когось штовхав? Ні, філателісти дуже такі люди. Інтелігенті, все-таки ми вважаємо себе інтелігенцією. О, пектораль. Так, пектораль. Це було в 13-му році випущено пектораль, це унікальний теж блок, його наклад теж 500 примірників. Такий же є блок пектораль, але він з перфорацією, їх наклад 30 тисяч. Звісно, що марки з меншим тиражом, з меншим накладом буде коштувати набагато дорожче. Тобто у нас є зараз два різні блоки, один з перфорацією, інший без перфорації, і від того, в принципі, вони є різними, так? Так, вони мають в каталозі поштових марок України, до речі, от Укрпошта випускає такі каталоги, і оцінка і опис. Так, на перший погляд, взагалі важко відрізнити. Знаєте, як дитяча гра, знайди 10 відмінностей. Я спеціально для вас приніс ті відмінності, щоб ви бачите неозброєним оком. А ціни стоять однакові, 5,60 і 4 гривні. Так, номінал однаковий. Але коли йде виробництво, в програму закладено, що частина робиться без перфорації. Тобто оцих 500, да? Оцих 500, а оцих 30 тисяч. Так. Да. Серйозна така заявочка, в принципі, на ріст ціни. Звісно. Угу. Хоч продавалися, як кажуть, вони по приємній ціні в Львові була в продажі, вони коштували 120 гривень. Угу. І бажаючі, хто прийшов на виставку, мали можливість придбати. А скільки коштує зараз? Зараз коштує 200 доларів. Ух! А скільки взагалі коштує вся ваша колекція і чи велика вона? Ні, питання дуже цікаве, але, знаєте, я ніколи не займався, щоб оцінити з точки зору продажу, тому що я не збираюся розставати свою колекцію. У мене росте донька, яка захоплення має, вже виставлялася на національній виставці, вона вже має нагороди. Тому це, як кажуть, взагалі не оцінюю. А для чого взагалі люди збирають оце? Щоб володіти? Ні. Ви знаєте, що не тільки володіти. Є ж різні види колекціонування. Я збираю хронологію України. Ну, тому що, ну, і займаюся українськими марками, мені подобаються українські марки. До речі, хотілося б привітати Укрпошту нашу з тим, що на сьогоднішній день, 30 жовтня, в Мадриді було проголошено, що марка «Комахи України», це маркований аркуш, отримав друге місце за своєю красотою в світі. Це дуже велика здобуток Укрпошти, і хотіли б привітати всіх, хто був причасний до цього. Ну, в першу чергу, звісно, художників. А художники цієї марки дуже відомі. Це брати Харукі, Сергій та Олександр. Вони, дуже, до речі, дуже сильно працюють на Національний банк України, але співпрацюють з Укрпоштою. До речі, от ми з ними теж випускали продукцію філателістичну. Це презентаційні аркуші, це з них розробка Вишгородська ікона. Я знаю, що у вас взагалі є колекція також релігійних марок, так? Ну, як, не колекція. Укрпошта взагалі приділяє дуже велику увагу випускам, присвяченим релігійній тематиці. По-перше, релігія – це наша історія, це наша культура, це наш спадок, це архітектура. Тому як можна окремо без релігії? Дуже багато марок присвячені релігії. А розкажіть, будь ласка, про каталог марок український. Ну, що... це, по-перше, для тих, хто збирає марки, посібник, і для тих, хто хоче збирати марки. Перше, чим приступати, я кажу, починати збирання марок, треба подивитися, скільки ж марок всього вийшло. На Україні сьогодні вийшло близько 1700 марок, починаючи з 92-го року. Ну і тут можна приблизно оцінити, скільки ж треба викласти грошей за ті марки, якщо ви хочете їх зібрати. От, каталог випускає не тільки Укрпошта, це офіційне видання, а є також комерційне. У нас є в спільноті філателістів люди, які займаються дослідженнями, тому що Укрпошта подає тільки офіціальні випуски, офіційні. Різновидів, що я вам показав, таких у них нема. А вже у філателістів, які випускають свої каталоги, там вже є опис
кожної марки з різновидом, що хтось знайшов, хто поділився, і вже там малюють уже вартість зовсім іншу. А скажіть, будь ласка, таке питання. Ну, ми знаємо, що так трапляється, що майже, напевно, в кожній родині є такий якийсь буклетик, блокнотик з марками, спадок від дідуся або буває, від тата. Дуже багато. От яким чином можна оцінити ті марки? Чи потрібні вони комусь, чи ні? Чи це просто великого тиражу марки, і вони не мають ніякої коштовності? Завжди кажемо перед тим, якщо ви думаєте, знайшли якусь шухлядки, якийсь альбом з марками, не спішіть його викидати в сміття або розводити піонерське багаття і палити його. Не потрібно. По-перше, кожна марка якусь копійку або обов'язково коштує. Є марки, звісно, що коштують більше, коштують менше. Як оцінити? Як кажуть, є каталоги. Є інтернет-каталог, якщо марки навіть цього світу, там є і Україна, і колишній Радянський Союз, і всі страни, всі країни світу. World Stamp. В інтернеті заходите, каталог марок, він безкоштовний. Там є посилання на кожну країну, кожний рік. Ви знайшли на марці, на марці є ознаки. Обов'язково стоїть рік випуску, країна, назва її. Ви забуваєте собі в пошукову систему в інтернеті, в цьому ж каталозі, і вам видасть там її вартість. То Женя шукає у шухлядках конвертики з марками. Там більше марок. Конверти не оцінюються. До речі, з конвертами оцінка конвертів набагато важче. Мало, від свого нема каталогу по конвертах, тільки по марках. До речі, а яка історія саме з конвертами? Чим вони приваблюють? Чим приваблюють? Значить, ну, дивіться, от беремо, для прикладу, випуск у нас був «Церковні дзвони». Окремо є блок поштовий, так? Красивий блок? Красивий. Красивий. Але до цього блока, в перший день вихіду, коли марка з'являється в обігу, як кажуть, день її народження, коли її виставляє «Укрпошта» в продаж, до неї випускається спеціальний конверт першого дня, він так і називається КПД, і до нього робиться спеціальний поштовий штемпель, штемпель першого дня. І цей штемпель першого дня існує всього один день в місці, де проходить погашення. Це не обов'язково може бути Київ. Це може бути, зараз ми перейдемо, я покажу вам серію «Краса і велич України», чи он Святі Гори, наприклад. Погашення було в місті Слав'янськ. І один день. Після цього штемпель знищується. Тобто по всіх відділеннях «Укрпошти»? Ні, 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 ні. Тільки в одному відділенні. Пане Вадиме, а анонсування є на пошті, що от виходить така сама марка? Так, так. Зараз ми про це, я розповім, де взяти інформацію. Я ж в чергу хочу стати вже під будь ласка, я в асоціацію філателістів сьогодні вже хочу приймати вас. Є у нас сайт «Укрпошти». «Укрпошта» є новини. Як тільки з'являється, по-перше, є анонс випуску на наступний рік. Уже на 2020 рік сформований приблизний план тематичний по випуску знаку поштової плати. Там і марки, і блоки, і конверти, і спецпогашення. Окрім того, як кажуть, єдине, що у нас вада «Укрпошти», вона не може нам день в день прийняти на себе такі зобов'язання, що буде випуск ось тоді. Ну, не виходить трошки у них. Вони намагаються якось так притримуватися. А як вони кажуть? Ну, от очікується, планується в жовтні місяці. І уважно слідкуйте за сайтом. І на сайті за тиждень з'являється інформація, що буде погашення. От наприкінці місяця ми очікуємо листопада, погашення, вже знаємо приблизну дату, що це буде 27 листопада. Погашення у Львові і Києві присвячене, є у нас серія марок «Краса і велич України». Я собі щось намагався взяти, показати по красі і величі України. Серія присвячена кожній області України, кожному місту. Ну, тут вже у нас багато стільки матеріалу. Конвертів, це просто. Та це ж маленька частина. Це ж привезти неможливо. Ні, не взяв, мабуть, з собою «Красу і велич України». Кожній області виходить марка і поштовий блок. Ну, і, до речі, виходить, звичайно, конверти, робиться спецпогашення. Уже ми сьогодні готуємося на 27 листопада погашення в Києві і у Львові. Уже друзі у Львові сидять і чекають, коли прийде до них штемпель, коли прийде до них марки. Пане Вадиме, а чим у своїй колекції ви пишаєтеся найбільше? Ну, тут важко сказати. Є речі, які дісталися дуже важко, є речі, які дісталися спонтанно. Ну, пишається взагалі тим, що в мене хронологія України, є всі конверти першого дня, є всі марки. Тобто в мене вся хронологія України, всі конверти, всі марки і всі конверти першого дня. Оце, я кажу, пишаюсь тим, що в мене є вся хронологія. А те, що є окремо, я ж не тільки марки України збираю. Сьогодні ми просто розмовляємо більше про наші марки. А збираю також ще тематику «Космос». Це якраз з Радянського Союзу залишилося спадок. Ой, тоді було дуже популярним, я пам'ятаю. Так, так, космічна тематика була одна з самих популярних. Ракети, космонавти. Гагарін, перший супутник, Корольов. Це
І випуски по сьогоднішній день ці країни випускають, присвячені ювілеям польоту Гагаріна, польоту першого штучного спутника. Весь час марки виходять. Ми ще не зачепили от ці конверти, які у нас лежать з самого краю. Це коопродукція, так розумію, Національного банку і Укрпошти. Так, да, це буклети того року. Під час проведення виставки був проведений перший випуск, поштовий блок, присвячений 100-річчю перших поштових марок України. І Нацбанк викарбував монету, також присвячену до цієї події. Ну, вона у нас така от цікава, і на зворотньому боці в неї є така червона марочка-шагівочка. Угу. Цього року було продовження 100 років Одеській кіностудії. Укрпошта випустила поштовий блок, Нацбанк накарбував монету. Наступного року теж щось буде, але поки ми тримаємо це в таємниці. Невеликій, щоб було для філателістів був сюрприз. Тому що, як знають завчасно, що буде ось те і те, ні. Треба якось трошки таємницю у Укрпошті, Худраді тримати, щоб інколи дивувати, приємно дивувати. А, дивіться, я так розумію, що зараз можна поділити так от колекціонування філателістів на, напевно, якісь такі дві масштабні віхи. Перше – це в погоні за щось, за чимось новим, що виходить, да, за українським. А друге – це збирання якогось раритетного матеріалу. Ну от якраз ми підійдемо до того, як можна збирати марки. Угу. Можна збирати хронологію. От, от вийшла країна, я збираю марки країни спочатку і до кінця. Є тематика, я збираю тематику. Є люди, що збирають, а мені подобається. Ось це, і я буду збирати те, що мені подобається. Не по тематиці. Є збирання. От якщо ви хочете почати збирати Україну. Да, сьогодні можна піти оформити абонемент на Укрпошті. Це є у нас два магазини в Києві, на Центральному поштамті і на вулиці Старокиївській, там марка України. Ви підписуєтесь, оформите абонемент на придбання марок на наступний рік. І ви будете отримувати всі марки. Але все ж таки, я так розумію, що якщо ви будете брати абонемент, то не факт, що вам попадеться якась марка лімітованого тиражу. Лімітовий тираж є. Угу. Укрпошта навмисно робить це для стимулювання колекціонерів. Кожного року випускається лімітований наклад. Ми очікуємо наприкінці листопада, в початку грудня, дуже цікавий випуск художниця Наталі Кохаль. Це риби. Червонокнижні риби України. Аркуш дуже цікавий, дуже красивий. Але він буде виходити, і ви як бачили, да, перфорований і не перфорований. Ну, єдине, що там не буде такий маленький наклад, 500 штук, там буде наклад 5 тисяч. Тому що у нас 4,5 тисячі в Україні абонементів людей, які придбають марки по абонементах. Це 4,5 тисячі офіційних, як кажуть, офіційних колекціонерів. А ще є багато людей, які збирають тематику Європу, рибки, собачки, архітектуру, спорт. І вони не мають, ну, не збирають марки України. А проходять якісь конкурси, не знаю, там серед філателістів? Так, як же? От виставки, у нас проходять виставки. Того року була виставка в Києві, цього року була виставка в Дніпрі. Наступного року ми очікуємо, вже спланували Укрпошта, Асоціація філателістів України, Київське товариство філателістів і Харківське товариство філателістів, проведення 18-ї національної філателістичної виставки в місті Харків. Буде присвячена виставка 100-річчю історичного музею Харківського. Будь ласка, запрошуємо наприкінці серпня. Ще остаточне місце ми не знаємо дати, але вже планується. Там буде багато чого цікавого. Під виставку можна очікувати якісь, напевно, оригінальні марки чи конверти? Там будуть випуски і монет з блоками. Значить, ми ще підемо ще до одного випуска цікавого Укрпоштовського. Там будуть і малотиражні випуски, і багато чого буде цікавого. Спецпогашені, спеціальні конверти, спеціальні марки. Насичена програма під час виставки, обов'язково йде випуск продукції. Так, от, до речі, за особливий до речі, да, це от у нас Укрпошта з 2003 року почала випуск щорічний поштових марок України. Угу. Як кажуть, люди збирають, я збираю марки окремо. Але коли перший раз мені потрапила до рук така книжка, я сказав, що обов'язково буде брати, тому що такого матеріалу, як тут, додається до кожної марки, нема. Тут ще опис є, так? Є опис. Розповідь. І обов'язково вкладається ще й марка. Тобто продукція йде з маркованою, з марками. І ви придбаєте таке видання. Ну, по-перше, це подарунок просто, якщо комусь ви йдете подарувати. О, гарна ідея для подарунку, друзі. Якщо думаєте, що подарувати да, це чудовий філателісту подарунок. Або філателісту, а навіть будь ласка, не обов'язково філателісти. Тобто, я так розумію, що, в принципі, філателісти сьогодні – це не тільки люди, які збирають марки, це ще й досить добре продумані інвестори в майбутнє. Ну, з точки зору, якщо брати оцінку по каталогу Укрпошти, так. А якщо брати комерційні каталоги, то взагалі ми всі мільйонери. Вони на такі ціни малюють, що інколи... Але ж, ви не хочете це продавати, ви хочете це передавати з покоління в покоління. Тобто цінні тут не гроші, цінна сама суть.
Але... У що ви вкладаєте своє серце? Але інколи буває в житті у різних людей різні випадки. І так, інколи філателія і колекції спасають навіть життя. Угу. Багато було таких випадків, що у колекціонера на пенсії, немало закінчилися гроші, але була колекція, і терміново так. були кошти, і людина продала колекцію і отримала винагороду, продовжила життя. Дуже гарна ідея інвестицій. Друзі, тож не викидайте старі конверти, шукайте так, у шухлядках, як на... збирався шукати Женя. Можливо, там справді у вас є скарб. Так, і користуючись нагодою, хотілося б залишити вам подарунки. Ой, я люблю подарунки! Це у нас були листівочки такі, присвячені князю Володимиру Великому. Це вам. І медаль нагорода національної філателістичної виставки 2018 року в Києві. Наклад таких значків було всього 150 штук. Також вам на пам'ять, на згадку. Нічого собі. От нічого за що тобі собі. Медаль? От скажіть. Це вам в студії. Нічого собі. А листівки відправляєте в будь-який час. Є посткросінг, є такий напрямок філателії. Бо, я кажу, філателія вмирає. Як пошта вмирає, як відправка листів, переписки. Як листівки новорічні, поздоровки. Раніше ж це було море. Але сьогодні є посткросінг. Люди по Україні переписуються листівки і по всьому світу. Так, сьогодні нам настрій підняв Вадим Іщенко, віце-президент Асоціації філателістів України. І ще й подарунками. Ну, медаль я дійсно. Беру собі. На здоров'я. Ми відправимо її в редакційну музей. Вже є в редакції музей? Це буде перший екземпляр. Це буде перший екземпляр. Ми поклали вам початок музею. Дякуємо. Але листівками, напевно, так, варто скористатися, тим паче, що їх призначення, мені здається, подарувати навіть це нікомусь радість. Можливо. Але ти знаєш, найбільше цінують люди, коли напише от дитинка мамі листа, так, наклеїть марочку і відправить. І, до речі, сьогодні ми будемо говорити про День писемності української. А це буде наша наступна тема, наш наступний гість нам про це розкаже. А зараз присвячуємо час тим, хто ще не вміє писати. Увага на екран, мультик. Жень, ти знаєш, хтось колекціонує марки, а я мультики. Ну так же вони мені подобаються. Як подивлюся, це весь час посміхаюся. Ти колекціонує, посміхайся, бо свій сміх продовжує життя. Цю таємницю відкрили вже давно і з успіхом нею користуються. І до слова, вам радимо це також робити. І сьогодні є привід посміхатися, бо саме сьогодні свої 58 років святкує легендарна телепрограма «Клуб веселих та кмітливих». Вітаємо усіх гумористів і бажаємо вам успіхів, натхнення, а також пригадуємо, з чого все почалося. Чи знайдеться на нашому телебаченні більш довгограюче шоу, ніж КВК? Клубу веселих і кмітливих 58 років. І за цей час для тисячі людей він з веселої гри перетворився в образ життя. Щороку можливість потрапити у вищу лігу в жорсткій конкуренції виборюють сотні команд. Адже, як показує практика, з колишніх КВНщиків виростають успішні актори, продюсери, сценаристи, шоумени і навіть справжній президент України. Що це за оранжевий пиптик? Чому я весь чорним должен работать в этот оранжевий пиптик? Почему у Александра Васильевича нормальный микрофон, а у меня этот оранжевый пыптык? Я номера работаю, человек на связках. Прообразом знаменитого шоу стала чеська телепередача «Вгадай-вгадай». На телебаченні СРСР поставили собі за мету створити щось подібне. І в 1957 році з'явився «Вечір веселих запитань». Програма передбачала безпосередню участь глядачів у знімальному процесі. Це було ноу-хау того часу. Ведучі у прямому ефірі пропонували аудиторії питання, на які давалися дотепні відповіді. Передача «Експромт» полюбилася публіці, але проіснувала недовго. Восени 1961 року Сергій Муратов, Михайло Яковлєв і Альберт Аксельрот задумали концепцію гумористичного шоу, якому дали ім'я «КВК». 1964 року його незмінним ведучим став Олександр Масляков, якому вдалося на базі легковажної гри вибудувати згодом цілу імперію. КВН став всенародною забавою. Шоу не тільки любили дивитися, але й самі глядачі бажали у нього зіграти в школах, вузах, на заводах та сільських клубах. Саме тоді встановилася конкурентна система, по якій в телевізійний ефір потрапляли тільки кращі команди, які пройшли відбір по всій країні. Снова будем ждать мы, будем ждать нас нетерпением встречи. Это значит юмор.
юмор, значит юмор не опустит флаг. 33 роки тому Володимир Шаїнський заспівав під час ефіру композицію «Ми починаємо КВН». Пісня стала офіційним гімном клубу, а її перші строки – незмінними позивними, якими ведучий відкриває кожен випуск. Програма швидко набрала обертів і стала культовою. Ой, я обожнюю людей, які пишуть жарти. Жень, ти знаєш, мені здається, ти також міг би бути талановитим комедіантом. Ти не думав змінити професію? Я? Катя, в мене ідеальна професія. Навіщо мені її міняти? Я можу бути і комедіантом, і драматичним актором, таким завгодно. Головне, щоб програма була відповідна. Я буду її головне, проводити. Дуже таким скромним, знаєш, будеш ти актором. Є таке, є трошечки, є, так. Але жарти все одно також люблю. Ну, ти знаєш, от, власне, я жартувати на публіці не пробувала, а писати комедії був такий досвід. І скажу тобі, це нелегко, тому що дуже важко правильно і майстерно володіти словом. Ну, звісно ж, тому що той, хто володіє мовою, може взагалі підкорити світ і здолати всілякі негаразди. Бо не дарма ж кажуть, спочатку було слово. Ну і не дарма ми завтра будемо святкувати День мови та писемності. Традиційно пишуть диктанти, перевіряють грамотність у цей день. І до слова про диктанти саме завтра ви можете також долучитися до цього і написати диктант національної єдності. Правила дуже прості. А вмикаємо телевізор або радіо, слухаємо, як Олександр Авраменко з року в рік начитує спеціально підготовлений текст, пишемо його, а потім або відсилаємо до редакції диктанту і отримуємо собі подарунки та оціночку, або чекаємо кілька днів, перевіряємо самі себе, і вуаля, у вас є диктант, який перевірить, наскільки ви володієте сьогодні грамотністю. Ти знаєш, я, мабуть, писати не буду, тому що я знаю, що я ідеально знаю українську мову. Перевіряти будемо, добре. Не зроблю жодної помилки. Але, ти знаєш, що сьогодні ми готуємося відзначати день пам'яті першого журналіста, автора повісті «Временних літ». Нестора Літописця. І про це далі наш сюжет. Нестор Печерський – православний святий, літератор і літописець. Вже майже тисячоліття його ім'я є символом книжної мудрості, поєднаної з аскетичним подвигом. Він жив в 11 столітті і був ченцем при засновниках першого на Русі монастиря – святих Антонія і Феодосія Печерських. Головним послугом Нестора Літописця у Києво-Печерській обителі було літописання. Він не просто старанно виконував доручену йому справу, а цінував і любив книжне знання. Перш ніж з його пера з'являлися літописні рядки, святий вивчав різні історичні джерела, збирав та обробляв інформацію. Особливою заслугою праведника є його виклад історичних подій з церковної точки зору. Він представляє читачеві богословське осмислення вітчизняної історії. Преподобний Нестор описував минуле Русі як складову частину всесвітньої історії. Він склав життя святих Бориса і Гліба та преподобного Феодосія. Але головною його працею є повість минулих літ. Це перший руський літопис. З нього ми дізнаємося про хрещення Русі, створення слов'янської грамоти, перших київських митрополитів, а також князів та війнах. Преподобний Нестор вніс великий внесок у зародження слов'янської літератури, ставши одним з її засновників. Святий помер у 1114 році, заповівши братії не полишати його справи. Його мощі зберігаються у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Саме на честь преподобного Нестора Літописця, внесок якого в розвиток історичної науки воістину безцінний, вже 22-й рік поспіль відзначають свято День української писемності та мови. Ретельне дослідження історичних джерел сформували стійку думки про те, що саме з діяльності преподобного починається письмова українська мова. Від Нестора Літописця до сучасності. Про все нам сьогодні розкаже справжній мовознавець. Ми запрошуємо до студії пана Олександра Скопненка, заступника директора з наукової роботи Інституту мовознавства імені Олександра Потибні Національної академії наук України. Доброго дня, пане Олександре. Вітаємо вас, просто. Пане Олександре. Добрий день. Пане Олександре, ну, у нас сьогодні багато чого хочеться до вас розпитати. Я знаю, що ви підготувалися до нашої бесіди. Однак у вас досить незвична, мені здається, рідкісна професія – мовознавець. Скажіть, яким чином сталося так, що ваш шлях завів вас до мовознавства? Знаєте, коли людина
живе якоюсь професією і в рамках цієї професії все її життя, вона якось не сприймає, що це щось незвичне, якесь екзотичне. З дитинства я цікавився, чому бувають різні мови, бо окрім того, що я україніст, я ще й білорусист. Я знаю білоруську мову, досліджую білоруську мову, білоруську мовну ситуацію, історію білоруської мови і українську мову. От так склалося, що я опинився в Інституті мовознавства. Я б хотів перейти до історії. Попрошу дати нам на екран презентацію, тому що сьогодні б хотілося ще б розібратися з правописом з українським. І ви нам в цьому, думаю, допоможете, тому що підготували для нас цілий екскурс від історії до сьогодення українського правопису. Тому попрошу вас провести нам цю екскурсію взагалі, з чого все починалося і як ми дійшли до сучасних норм. Ми користуємося з вами новою українською літературною мовою, яка зародилася наприкінці 18 століття. Ось на цьому слайді ви бачите діячів, які жили у 18 столітті. Гетьман Іван Мазепа, Данило Туптило, Дмитро Митрополит Ростовський та Григорій Сковорода. Вони всі з 18 століття. Вони всі пов'язані з українською культурою. Вони творили українську культуру, але писали вони різними мовами. Якщо, наприклад, Іван Мазепа у своєму універсалі використовував книжну українську мову, то Данило Туптало використовував церковно-слов'янську української редакції, а Григорій Сковорода використовував російську мову з українськими та церковно-слов'янськими вкрапленнями. Після того, як закінчилося 18 століття, відомий усім Іван Котляревський започатковує українську, нову українську літературну мову, якою ми з вами користуємося. Чому вона нова? Тому що вона базована на народно-розмовній основі, на тій мові, якою розмовляв народ. Тому що книжна українська мова використовувала дуже багато елементів церковнослов'янського походження, польського і латинського. Народ так не розмовляв. Котляревський взяв живу мову і створив основи літературної мови. Далі за Котляревським з'являється геній Тарас Шевченко, який цю літературну мову підніс до таких висот, після нього вже ніхто не міг скасувати цього мовного розвитку. Пане Олександре, а от, до речі, перед очима Шевченка хочу у вас запитати, як ви оцінюєте стан української мови на сьогоднішній день? Членкиня, фотографиня, які там ще, гінекологиня. Як ви ставитеся до таких слів в українській мові? Треба розуміти, що за так званими фемінітивами, у мовознавстві такі слова, які щойно ви навели, називають фемінітивами. За поширенням фемінітивів стоїть дуже потужний ідеологічний рух. Феміністичний. Угу. Це не поява самого слова по собі, а це свідома мовна практика, яка зосереджена довкола певних діячів. Чому? Тому що до широкого поширення фемінізму в Україні деякі словоформи навіть не з'являлися. А оскільки у сучасних умовах демократії кожен може сповідувати будь-яку ідеологію, а коли багато прихильників якоїсь ідеології, вони починають продукувати якісь ідеї. І з'явилися в нашому вжитку ці фемінітиви. Їх в офіційно-діловому мовленні немає. Чому? Тому що є так званий, наприклад, класифікатор професій, у яких немає фемінітивів. І якщо людина, умовно кажучи, в якої буде записано в трудовій книжці, що вона гінекологиня, вона не зможе довести, що вона працювала лікарем-гінекологом. Бо немає такої професії. Бо немає такої професії. Так. Що ми можемо сказати? Ми можемо, як мовознавці, аналізувати, радити, але мовний колектив не завжди слухає мовознавця. Мовний колектив поводиться дуже свавільно. Що ми будемо мати в якомусь залишку,
покаже історія. Що ж, пане Олександре, ми вам дякуємо сьогодні за те, що завітали до нас. З нами був Олександр Скопненко, заступник директора з наукової роботи Інституту мовознавства імені Олександра Потибні Національної академії наук України. Дуже вам дякуємо за те, що завітали до нас. Будь ласка. Якщо ви пропустили якісь новини або наші програми, ви можете їх подивитися на нашому каналі у YouTube та соціальних мережах Facebook, Twitter, Telegram та Instagram. Продовжуємо. Ну і як ми вам обіцяли, до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва ми запросили нашого особливого гостя, пан Вадим Чорнокондратенко, музичний керівник ансамблю народних інструментів «Дивограй». Вітаємо вас, пане Вадиме. Що це у вас таке на столі? На пиріжок схоже, до речі. Це наша українська сопілочка, як я кажу нашим глядачам в Україні і за кордоном, що це один з найбільш популярних інструментів духових, українських і найбільш відомих. І інструмент, який найбільше, на мою думку, виражає душу українського народу. Тому що звучить дуже проникливо, дуже красиво, дуже це ніжно. Це та сама сопілка, так? Та, сопілочка. З пісень, з легенд. Сопілка. Ну, це сопілка... Багато сопілок різних. Це представниця, основна представниця сімейства сопілок, тому що вони бувають менші. Пікколо називається, до речі, це маленьке італійською мовою. Флейта пікколо, я знаю. Я навчалася музичній школі. А це сопілочка пікколо буває, так. Це сопранова сопілочка або пріма, перша. Бувають альтова, тенорова, басова і контрабаску, які ставлять взагалі на підлогу і грають спеціальний мундштук. Сопілкою знайомі ми, ну, багато людей знайомі з сопілкою, думаю, чи не кожен взагалі українець знайомий з тим інструментом. А от це духовий інструмент трошечки незвичний. Це незвичний інструмент. Він зроблений не з дерева, що не характерно для духових інструментів, а він зроблений з глини, керамічний інструмент. Це інструмент... Відомий в багатьох країнах світу, звичайно, як і сопілочка, різновиди. І він має міжнародну назву, інтернаціональну окаріна, що означає італійською мовою гусенятко. Схоже на мабуть, чимось трішки схоже. А у нас в Україні його називають зозулька. А чому зозулька? Схоже, дуже схоже. Зрозуміло, так? Чому зозулька називають? Ось такі інструменти. Інструменти досить прості взагалі, от якщо подивитися на них, але ж музику виконати на них можна зовсім різно. Так, звичайно. А скажіть, будь ласка, наскільки варіюється оця от складність і виконання музичних творів на таких от інструментах? Тобто я так розумію, що можна і Бетховена заграти, і взагалі щось навіть складніше. Ну, звичайно, звичайно. Є для сопілочка інструмент... Начебто простий, але він... А можна потримати, так, пробачте? Ласка, так, дуже, дуже цікаво. Навчають на сопілці навіть в консерваторії. У Львівській консерваторії є клас сопілки. І навіть я знаю одну чудову виконавицю на сопілці, Мирослава Корчинська, яка закінчила аспірантуру в нашій національній музичній академії в Києві після навчання в Львівській консерваторії. І вона виконує чудово, виконує твори класики Гендель, Бах. Тобто інструмент, звичайно, він не зовсім довершений, це не інструменти духової групи, які мають там клапани багато, він досить простий, скажімо, можемо сказати, навіть примітивний. Але на ньому можна виконувати дійсно різні твори. Але, звичайно, найкраще він звучить тоді, коли ти виконуєш нашу рідну українську музику. Пане Вадиме, я знаю, що ваш колектив «Дивограй» – це такий сімейний оркестр. Так, можна? Можна так сказати? Не оркестр, а ансамбль. Маленький ансамбль сімейний. Так, хоча, до речі, ось я буквально тільки що повернувся, у нас були концерти зранку, гімназія Троєщина, це наша славно звісна гімназія, і концерт був присвячений Дню української писемності. І лектор-музикознавець, яка вела цей концерт, представляла наш колектив, сказала, що у цих музикантів настільки багато інструментів різноманітних, що маленький ансамбль перетворюється за звучанням як на невеличкий оркестр. Ну, це дійсно так, тому що це тільки... Я взяв з собою два інструменти, в мене їх ще багато-багато-багато, велика, як я кажу, чарівна торба, яка в мене є з собою. Весь час дістаю звідти нові інструменти. А ми, до речі, можемо зараз подивитися. Виступ і так. Інструменти. А, розкажіть про можемо ті інструменти, які трохи у нас зараз. Почути можемо, так, навіть? Музику. Інструменти. Почнемо з лівого флангу. Скрипочка. А я, до речі, обожнюю скрипку. І на скрипці грає моя дочка.
Ольга. Вона лауреат міжнародних конкурсів. Вона з дитинства грає? Так, вона з 5 років грає. Вона почула скрипальку. Ну, просто інструмент мій, наш не інструмент, колектив має довгу і багату історію. І до цього була інша скрипалька. І коли маленькою дівчинкою Оля почула цю скрипальку, сказала, я хочу грати тільки на скрипці. Ми їй кажемо, може фортепіано, може ні, тільки на скрипці я буду грати. І ось її мрія здійснилася. Скрипка справді в себе закохує. Ну, звичайно. Потім наступний інструмент – домра. На домрі грає моя дружина, тобто сімейний ансамбль. Наступний інструмент – це баян. Це відомий інструмент всім. На ньому грає лауреат міжнародних конкурсів Роман Онизький, відомий музикант, баяніст. Ви повірите, що я на акордеоні закінчила музичну школу? Я теж коли вчився на баяні в музичній школі. А потім два інструменти, бачите, не зовсім звичайні. Це кобзи. І ось, до речі, кобза-бас, хлопець, який сидить з кобзою бас, Віталій Кирієнко, це він має в руках унікальний інструмент, тому що цей інструмент був створений, зроблений, спроєктований і виготовлений спеціально для нашого колективу. Тобто він існує тільки в нашому... Авторський. Так, так, авторський інструмент. Ну, я граю теж на кобзі зараз в цьому творі. Це українська гітара, скажімо так, просто. До слова, є досить розповсюджена помилка, коли під кобзою уявляють бандуру собі. Ну, ви розумієте, це раніше, це давня-давня історія, навіть на відомих, як кажуть, парсунах, так? Малюнки стародавні, сидить козак Мамай і тримає в руках інструмент, кобза називається він. Там було 8, 10, 12 струн, могло бути 5, а потім вже в процесі розвитку ці інструменти, вони розійшлися, скажімо так, один перетворився ось на такий інструмент, ближче до гітар, а бандура, це вже бандура, там 60 з гаком струн, це багатострунний, дуже чудовий, дуже красивий, дуже ніжний, дійсно інструмент, який... Суто український. Пане Вадиме, є ще таке питання. Ми побачили так склад ансамблю, там були, в принципі, комбзи, так, український інструмент. Як ви казали, що на Маринках козак Мамай сидів. Ну, баян також, ми його знаємо як народний інструмент. Ну, він, так, він у багатьох країнах світу, це народний інструмент. Домбра абсолютно канонічно вписується в ансамбль народних інструментів, а от мені завжди було цікаво, наскільки канонічна скрипка в українському народному ансамблі народних інструментів. Ну, це перший інструмент, тому що, розумієте, Україна, вона ж велика. І країна різноманітна, і дійсно існує ось Східна Україна, існує Західна Україна. В Західній Україні жодного ансамблю народних інструментів немає без скрипки, ви ж розумієте. Гуцули, бойки, лемки, всі грають в Карпатах, на Буковині, на Поліссі, всі грають на скрипочках. Східна Україна, тут більше розповсюджені інші інструменти, такі як баян, та ж сама балайка була, домра побутує в цьому, і бандура. Бандура, яка об'єднує, я так думаю, всю нашу Україну, бо це інструмент дійсно центральної України. Я просто хотіла сказати, що, Женю, на скрипках грають євреї, цигани, молдавани, румуни, італійці, і всі просто грають на скрипках. І тому вже так неможливо відрізнити, це там наш, не наш, це от все воно наше. Спробуй знайти ту ідентичність, так, національний інструмент. Це національний інструмент. Ні, скрипка, звичайно. Я хочу сказати, до речі, що ось наша скрипалька, моя дочка Ольга, вона виконує не тільки народну музику. Ну, ми взагалі, наш колектив, ми граємо не тільки українську, автентичну, там, оброблену, авторську музику. Ми граємо і класичну музику, тому що ми маємо в своєму колективі інструмент скрипку, який може виконувати, ну, все зрозуміло. І баян, який може чудово імітувати, або не імітувати навіть, а грати як орган. І коли ми маємо концерти за кордоном, ми часто виступаємо в церквах, там спеціальна акустика, звичайно, і ми виконуємо, як правило, у нас один відділ – це класична музика, ну, популярна, звичайно, класична музика, де домінують скрипка, баян, а другий відділ – тут уже, це моє вже. А розкрий, будь ласка, більше про репертуар цього другого відділу. Яку музику народну українську ви граєте і... Чи робите концерти там по якимось програмам, можливо, етнічним? І які найближчі концерти ви плануєте? Репертуар, розумієте, я вже на сцені багато, скажімо так, років, це зрозуміло. І знаю, що глядачеві треба весь час
різноманітність. Треба підігрівати чимось інтерес. Ну, добре, нашому колективу добре тим, що у нас майже кожен музикант може взяти інший інструмент і зіграти. Тобто ми весь час змінюємо навіть склад інструментів і перетворюємося з суто там академічного колективу на народний. Коли в мене, я ж кажу, сопілочка, окаріна, в мене є ріжок, у мене є подвійна сопілка, ви знаєте, що з'єднані дві сопілочки разом. Багато ще різних інструментів, ударних всяких інструментів, шумових, звукових. Як правило, ми граємо в музику регіонів України. Тобто ми представляємо Гуцульщину, де скрипка може звучати з сопілкою разом. Ми граємо буковинську музику, де теж домінує скрипочка. Ми граємо поліську. Ось, до речі, ви питали про концерти. Неділю, наступну неділю, в філармонії відкривається, буде перший концерт абонементу української народно-пісенної творчості. І ми відкриваємо цей цикл концертів. Це для маленьких глядачів і їхніх батьків. І ми в цьому концерті будемо представляти різні регіони України. Буде звучати буковинська музика, гуцульська музика, поліська музика, поліська полька буде звучати. І буде чудово на ній її презентувати домра, саме домра. Будемо грати музику центральної України, Чернігівщини, галицька полька. Тобто запрошую всіх, якщо є бажання, о 3-й годині дня, в неділю, колонний зал Національної філармонії. Ми, як кажуть, в руслі всіх наших свят. Як приємно, що музика об'єднує. Просто об'єднує всі нації, об'єднує народи, об'єднує серця. І? Так. І є питання. Скажіть, будь ласка, наскільки на простих інструментах просто вчитися грати? Ну, на простих інструментах. На простих інструментах дуже непросто вчитися грати. Тому що... Але саме головне, звичайне, бажання. Бажання. Катя, і гарний вчитель. Катя, у тебе є бажання? Ну, ти знаєш, на тромбоні я так на раз-два навчуся, а от на сопілці навряд. Чи це треба рочків так 5-7? Тоді давай візьмемо Зозулю. А, пане Вадиме, давайте зробимо невеличкий експеримент. У нас Катя з музичною освітою, знає, що таке ноти. Гарний вчитель є. І спробуйте, скажімо так, зробити так, щоб Зозуля зазвучала. Закувала. Закувала. Закувати – це не так складно, закувати. А зіграти – це не проста Зозулька, вона бачить. Ти хочеш, щоб я зіграла на Зозулі? Так, я хочу, щоб ти зіграла. А ти знаєш, в мене є гарна ідея. Нехай краще пан Вадим зробить це професійно, тому що я люблю дивитись, коли грають професіонали. Аніж робити погано, краще не робити зовсім. Тому ми надаємо вам можливість проявити всю свою творчість і всю свою майстерність. В принципі, мотив природу так імітує. Є так, і вітер, так, є і Зозуля, якісь там танці. Ну, вона там називається Зозуля, що вона дуже гарно імітує голос саме Зозульки. Взагалі, от сопілка, якщо говорити про сопілку, все-таки сопілка має визначну роль, да, от у музичних інструментах. І чи може ансамбль народних інструментів обходитись без сопілки, чи все ж таки ні? Ні, ну я думаю, що це ознака, національна ознака наших українських ансамблів народних інструментів. Інструмент, який я дуже люблю. А може тоді на сцену? На центр. Ну давайте, виходьте. Зозулю почули, а сопілочку нам би хотілося б заграти. От прямо на центрі. Пан Вадим Чорнокондратенко, музичний керівник ансамблю народних інструментів «Диво Грай». Сопілка заспівала народними мотивами. Дякуємо вам дуже велике за час, дякуємо за ці ноти. Щось є, правда? Правда, щось таке відчуває? Є, душа, душа. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо вам, що були сьогодні з нами, друзі, тому що, ну, так мені здається, активно треба розпочинати день. Так само з піснею на вустах, з музикою в серці. І йти, і вже цю п'ятницю робити визначною для кожного. Будьте щасливі, будьте з нами, ранковий настрій. Євген Барков. Катерина Іванова, бережіть себе та будьте здорові. З понеділка зустрічайте наших колег Олександра Галицького та Юрію Стрішкіну. Вони будуть заряджати вас позитивом.